Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сундипу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті сумського педагогічного. П'ята за ліком міжнародна науково-практична конференція «Інноваційний розвиток вищої освіти. Глобальний, європейський та національний вимір змін» відбулася в Сумдепу минулого вівторка. Її учасниками у різній формі стало ледь не 300 представників закладів вищої освіти з 9 країн світу. Серед них майже півсотні докторів наук, що свідчить як про масштаб, так і про науковий рівень заходу. Серед співорганізаторів конференції Міністерства освіти і науки України, Інститут педагогіки Національної академії педагогічних наук і низка провідних педагогічних університетів України. Ідеї концепції нової української школи у професійній підготовці фахівців початкової школи. Педагогічна компаративістика у історії та сьогоденні СумДПУ імені Макаренка. Український досвід у реалізації проєктів напряму Жан Моне у докторській підготовці з освітніх наук. Досвід стажування в університетах провідних європейських країн на прикладі Німеччини та Естонії. Філософсько-соціальний аспект розвитку інноваційної культури особистості – от теми доповідей, з якими на пленарному засіданні конференції виступили провідні фахівці педагогічної науки з Сум і Житомира, Києва і Полтави, Кременчука і Харкова. Доповідачі заглиблювалися у проблеми інституалізації україністичних студій у європейському академічному просторі, технології евристичної освіти у професійній підготовці майбутнього педагога, управлінських інноваціях як вимогах сучасності, освітньої інформатики як предмету історико-педагогічного дискурсу тощо. Обмін думками продовжився на кількох секційних засіданнях, на яких з доповідями виступили і студенти старших курсів, і аспіранти, виклавши свої міркування щодо інноваційного розвитку вищої освіти. Немає жодного сумніву у тому, що їхні погляди на педагогічну діалектику незабаром вплинуть як на національний, так і на глобальний з європейським вимірами позитивних змін у цьому процесі. Свій 15-річний ювілей відзначила цими днями кафедра менеджменту освіти та педагогіки вищої школи Навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Один з найпотужніших у кадровому аспекті структурний підрозділ педагогічного університету і один з найбільш ефективних у плані підготовки управлінських кадрів для закладів освіти не лише регіону, а й України. Таким за ці півтора десятиліття стала кафедра, яку незмінно очолює професор Олена Козлова. Високу оцінку роботи цього колективу дали і ректор університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной, і директор навчально-наукового інституту педагогіки та психології Світлана Кондратюк, вітаючи колег зі святом. Вітання ювілярам лунали того дня оптом і вроздріб, у прозі і віршах, з квітами і сльозами на очах від вдячних керівників закладів освіти Сумщини за науку, життєву мудрість, підтримку у складний період життя, за людяність і душевне тепло педагога з великої літери. Слід відзначити, що за ці 15 років кафедра менеджменту освіти та педагогіки вищої школи випустила на управлінську педагогічну стежку майже 1100 магістрів, які на різних посадах у закладах освіти успішно працюють у 14 регіонах України. Сама ж тепер вже колишня проректор з наукової роботи Сумського обласного інституту післядипломної освіти Олена Григорівна Козлова разом із заслуженим працівником освіти України, тодішнім начальником управління освіти обласної державної адміністрації Володимиром Федоровичем Живодьором з посмішками пригадали часи, коли ризикнули вдатися до авантюри, створюючи те, чого не було у жодному педагогічному університеті України. Вірили в успіх, і він перевершив усі сподівання. Фахівці стверджують, що після 15 років існування університетської кафедри можна вважати, що вона таки відбулася. Тож минув час пошуків оптимального викладацького складу. Період напрацювання і вдосконалення навчальних програм, а попереду тривала епоха плідної роботи з підготовки висококласних педагогічних менеджерів. Зі святом вас, колеги! Другий етап 15-ї за ліком Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності «Спеціальна освіта» відбувся цими днями у Навчально-науковому інституті педагогіки та психології. Дітище академіка Віктора Синьова і доктора педагогічних наук професора Марії Шеремет відзначило свій 15-річний ювілей. Студентська олімпіада майбутніх корекційних педагогів
почала свою історію у столичному НПУ імені Михайла Драгоманова, потім естафету її проведення підхопив Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, а третій рік поспіль студентів-науковців, що здобувають вищу освіту за спеціальністю 016 «Спеціальна освіта», гостинно приймає Сумський педагогічний університет. Перед початком презентації своїх навчальних закладів відбулося урочисте нагородження школярів Сумщини, переможців і призерів конкурсу творчих робіт «Есе «Світ один для всіх», який другий рік поспіль у березні-квітні провела кафедра спеціальної та інклюзивної освіти. Три третіх, два других місця і один переможець, яким стала Аліна Кириленко з Тернівської загальноосвітньої школи Недригалівського району. Ледь не три десятки учасників студентської олімпіади з 16 закладів вищої освіти, де навчають корекційних педагогів спеціальності 016 «Спеціальна освіта», презентували свої навчальні заклади вищої освіти, ознайомивши з історією, матеріальною базою, професорсько-викладацьким складом, а також профільні кафедри, які, власне, готували їх до студентської олімпіади. Господарі були представлені студентами двох кафедр – логопедії і спеціальної та інклюзивної освіти. Далі тестування з обранням вірних відповідей з 4 на 25 запропонованих запитань, визначення нозології порушення психофізичного розвитку у відповідності до педагогічної ситуації, викладеної у завданні, і нарешті визначення науково-термінологічного апарату у відповідності до зазначеної наукової теми – предмет, об'єкт, мета. Другий день студентської олімпіади присвячений захисту наукових робіт у вигляді доповідей тривалістю 5-8 хвилин і відповідями на запитання членів журі, які за 5-бальною шкалою оцінюватимуть відповідність її оформлення вимогам до написання студентських наукових робіт, актуальність дослідження, відповідність визначення науково-термінологічного апарату його темі, теоретичну новизну і практичну значущість і впровадження результатів дослідження, підтверджену наявністю ксерокопії програми або статті. Звичайно ж, високоповажне журі визначить переможців і призерів. Втім, як свідчить практика, не всі вони у недалекому майбутньому стануть провідними фахівцями у обраній професії. Тож, зичу кому підтвердити, а кому і спростувати це твердження, у всякому разі, кожному з учасників студентської олімпіади корекційних педагогів реалізувати у професійній кар'єрі своє творче «я». Вже шостий раз для старшокласників загальноосвітніх шкіл обласного центру в педагогічному університеті відбувся традиційний конкурс творчих письмових робіт з англійської мови «Write with Pleasure Competition». Цього разу тих, хто вирішив спробувати свої сили у вмінні грамотно і креативно подати на розсуд досвідчених викладачів свою роботу, зібралося майже 170 – це учні 8-11 класів. Для декого це дебют, дехто вже не вперше бере участь у подібному конкурсі. Знати одну мову – це дуже добре, знати дві – це ще краще, а знати три – то вже є замало. От, так от, якщо у вас, скажімо так, плюрокультурний європейський вектор, то саме до нас я вас і запрошую на навчання. Оскільки та кількість мов, які вивчаються в нашому факультеті, вона домінує в нашому регіоні, жоден інший вищий навчальний заклад не може запропонувати одночасне вивчення англійської, німецької, французької, іспанської, китайської, тощо мов. Слідом за деканом учасників конкурсу привітав волонтер Корпусу миру Сполучених Штатів Лоренс Кан, людина з багатющим досвідом викладання англійської мови як іноземної, який плідно співпрацює з викладачами профільної кафедри. А з умовами проведення конкурсу школярів ознайомила заступник декана, координатор ресурсного центру професійного вдосконалення вчителів англійської мови Наталія Голубкова, завдяки зусиллям якої, власне, шостий рік поспіль і відбуваються подібні заходи. На виконання завдання година. Як для учнів 8-9 класів, так і для тих, у кого не за горами здача ЗНО, три теми на вибір. Скажімо, у чому полягає перевага планування свого вільного часу? Ваші аргументи щодо «за» і «проти» вивчення іноземної мови усіма школярами. І що ви оберете для себе першочергово – комп'ютерний клас чи, скажімо, спортивну залу? Молодші мають вкластися у 150-200 слів, для їхніх старших колег словарний обсяг твору збільшується до 250 слів. Пару тижнів досвідчені викладачі ретельно перевірятимуть кожну роботу, оцінюючи її грамотність, оригінальність і наявність філософської зернини, а як же без неї.
Рішення щодо переможців та призерів конкурсу «Write with Pleasure Competition» прийматиметься колегіально, і 15 травня всіх лауреатів запросять до Сумського педагогічного університету на нагородження призами і сувенірами від Ощадбанку. Яскравим підсумком поточного тижня стало обрання найчарівнішої і найрозумнішої у Навчально-науковому інституті культури та мистецтв, де відбувся конкурс «Міс ІКМ-2019». Його організатори допустили до участі 6 конкурсанток, які навчаються на різних спеціальностях, а тому поєднання різних за своєю харизмою учасниць надало конкурсу «Міс ІКМ-2019» певного колориту і неповторності. Майбутні хореографи і модельєри, вокалістки і викладачі музичного мистецтва демонстрували численним глядачам і членам журі свою обдарованість, розкутість, вміння концентруватися і наполегливо рухатися до своєї мети. Корону «Міс ІКМ-2019» виборювали Анастасія Слабко, її Теска Пищик, Богдана Шендрик, Яна Колісник, Вероніка Донченко і Ілона Литвиненко. Кілька дефіле від індивідуального до групового, а також новинка, так звана «Будуарочка» з демонстрацією продукції українського бренду вишуканої жіночої білизни, після чого у 2 членів журі і 6 глядачів з чоловічого сектору несподівано підвищився артеріальний тиск. Краса красою, а розум з кмітливістю дівчатам аж ніяк не завадить. Від членів журі несподівані запитання, від учасниць не менш оригінальні відповіді з наступною овацією у глядацькій залі. Чи варто наголошувати на тому, що конкурс талантів став незабутнім? Адже геть усі конкурсантки, якщо ви не забули, студентки Інституту культури та мистецтв, а тому рівень їхньої обдарованості неймовірно високий. Вінчав конкурс «Міс ІКМ-2019» вихід у вечірніх сукнях, і реакція чоловіків на класичну витонченість була не менш бурхливою, аніж на будуарочку. І тих, хто допомагав конкурсанткам, і тих, хто спостерігав за дійством. Мені вдалося прослизнути до нарадчої кімнати, де виносився вердикт, і, скажу вам по секрету, цього разу поціновувачі жіночої вроди були одностайними. Приз глядацьких симпатій дістався Ілоні Литвиненко. Другою віце-міс стала Анастасія Слабко, першою – Вероніка Донченко, а міс Інституту культури та мистецтв 2019 року журі одностайно визнало цілеспрямовану, серйозну і водночас веселу і сповнену життєвої енергії. У жінок таке іноді трапляється – Богдану Шендрик. Її життєве кредо – роби те, що ти дійсно хочеш, і ніколи не грай за чужими правилами. А на додаток до головної корони вона удостоєна ще і спонсорського призу у номінації «Міс фотомодель». Участь у конкурсі, до речі, для неї – це сходинка до мрії, тож зичу їй впевнених наступних кроків. Всім благодарить, всіх за вашу підтримку, друзі! Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!